Наші глядачі не можуть вас відпустити просто, аби ще не поспілкуватися в такому вже режимі більш спокійному. Семен Петрович ставить запитання. Задайте дійсно гостре запитання 2 червня. Репресії над учасниками російсько-української війни йдуть не перший рік. Ми і суспільство тільки зараз на це звертаємо увагу? Це правда. Ніколи не були насправді оцінений, по-справжньому оцінений подвиг тих людей, які вийшли на Майдан і вийшли на війну. Не засуджені, хто розстрілював Майдан, не засуджені, хто його організовував, не засуджені ті, хто привів війну на Донбас. І це правда. Воно було при попередньому президенту і продовжується сьогодні. Тільки сьогодні воно має таку агресивну уже тенденційність, недопущення волонтерів, журналістів на лінію розмежування, захід уже з обшуками до добровольців за їхні політичні якісь висловлювання і гасла просто. І це викликає велику тривогу насправді. Але ми маємо відповіді на ці питання, ми розуміємо, чому це відбувається. Проросійський шлях розворот в сторону Росії, реалізація путінського плану, і йому треба щось з цим робити. Напевно, прийшла команда, що ти вже з ними щось роби. І от ці кроки я сьогодні буду казати відверто, і напевно, і по нас, по мені особисто, у мене є інформація про те, що прийдуть, що готують, що шукають, слухають, слідкують. І це логічним є. Ви передали запитання наших глядачів, які я хотіла вам поставити. Чи ви не боїтеся, що до вас прийдуть? Ви кажете, що ви маєте... Знаєте. Знаю чітко. Дякую, що хвилюєте, що переживаєте, люди. Але звертаюсь до вас. Не давайте от кожного з тих активних таких людей, таких середовищ висмикувати сьогодні, заступайтесь один за одного, підтримуйте один одного, тому що прийдуть за кожним насправді. Бо такий план сьогодні Росії, такий план Путіна. Він не заїхав танками, він йде політично, він йде через агресію незадоволених, він йде через репресії до незадоволених. І це відбувається насправді, і буде продовжуватися. Роман Собенко запитує, чи реально очікувати третій Майдан, зважаючи на капітуляцію ЗЕ перед Росією та тиском ЗЕ на тих, хто називається і є патріотом? Такі тенденції, такі розмови сьогодні ведуться. Мене в тих розмовах лякає агресивний тон людей, які про це говорять. На що люди готові? То, про що я говорив в студії, що Маруся Звіробій це записує і каже, і про це просто говорить. А люди готові робити. Люди готові робити це агресивно, швидко, жорстко. Що воно буде страшно і кровопролитно, я бачу, коли я розумію, що вони не думають абсолютно про себе, ці люди. Вони кажуть, я візьму зброю і я йду, я це зроблю. Знаючи, що буде переслідуваний, можливо, буде вбитий. І коли людина на це готова, я бачив ці емоції, ці настрої, ці погляди в 2014-2015 році. Ці погляди, настрої, дух зупинили на той час. І сьогодні ці люди говорять в мирній країні, у Львові, на Волині, в Тернополі. Тобто це просто. Мені як важко було стримувати ці настрої, коли ми ходу робили в Києві 24-го на День Незалежності. Коли робили 14 жовтня. Андрій, а давай ми це, я кажу, хлопці, спокійно, прошу. Руски стоять, ось карта, ось їхні розмови прослуховані. Він скористається цим. І дуже вболіваю я за те, що може насправді відбутися. І навіть важко мені прогнозувати. Тому ми сьогодні об'єднуємося максимально, щоб бути готовими взяти відповідальність за країну, коли вона може почати тріскати по швам в будь-який момент. От тому об'єднуйтеся, хлопці, один з одного будьте, підтримуйте. І з холодною головою, з таким відповідальним ставленням до завтрашнього дня говоріть, а особливо робіть свої кроки.